Національний університет Одеська юридична академія провів відбір студентських талантів на обласний фестиваль самодіяльності художньої творчості «Студентська осінь». Після перерви у 3 роки конкурс знову збирає найяскравіших представників творчої молоді. Студенти юридичної академії представили яскраві номери у найрізноманітніших жанрах. Брати участь у відборі виявили бажання усі факультети. Студенти підготували вокальні, хореографічні, а також комедійні номери. Таким чином юридична академія показала творчі захоплення талановитої молоді. Я вот уже на 4-м курсе, я всегда стараюсь каждый год принимать участие, активистка. Мне это всегда приносит радость, удовольствие, я люблю поддержать университет. У нас проходит и осенью конкурсы, проходят и весною. Дуже приємно, що цього разу в нашій академії, звичайно, при підтримці Сергія Васильовича Ківалова, пройшов цей конкурс. Приїхало до нас багато студентів і це дає змогу нам розвиватися не тільки в нашому професійному напрямку, як юристам, а й в якомусь творчому трошки нам легше. Ми розвиваємось і навчаємось от разом всі. Конкурс присвячений Дню студента, який відзначається 17 листопада. Члени журі відбирали найяскравіших солістів, вокалістів і танцювальних колективів вишу. Завдання з нелегких. Один номер був кращий за інший. Пояснюється це тим, що Центр культури Одеської юрокадемії – важлива складова студентського життя майбутніх юристів, журналістів, психологів, політологів і соціологів, які навчаються в університеті. Что касается сегодняшнего просмотра, то я хочу сказать, что очень хороший уровень юрокадемии, на профессиональную поставил. Радует всегда хорошая школа вокальная. Дальше широкий диапазон репертуара, разнообразие, охвачены все жанры. Організатор фестивалю – Одеський обласний комітет профспілки працівників освіти і науки. Загалом у заході беруть участь 11 закладів вищої освіти. Начнем з того, що юридична академія традиційно участвує в фестивалі художньої самодіяльності подобного рівня, завжди займала, була в числі призерів, завжди займали призові місця, дуже показує доволі високий рівень колективів художньої самодіяльності, центру культури, індивідуальні виконавці. Юридична академія, прежде всего, славиться своїми традиціями, працює центр культури, руководство університету виділяє дуже велике увагу розвитку художньої самодіяльності в університеті. Після перегляду усіх університетів до Дня студента буде проведено гала-концерт, де журі оголосять переможців. Усі учасники фестивалю отримують звання лауреатів та дипломантів.